безлімітний, ти можеш скільки хочеш бабах. Ти нічого не переписуєшся, тому що ти спазмінився від цього. Що ти переписуєшся, сидиш, дивишся там, переписуєшся, це сильно напрягаєшся, ще й на воротникової зони. Ясно? А позвонила й побалакали. А зараз мода прийшла переписуватися, спазмірувати. Вони ж не знають, що вони спазмірується від цього. Оце як почнуть мені писати, там, як не в вайбері, так. Поэтому ноутбук пишут там объявление. Ёсипова хата, я говорю, звони, я мне неудобно, я спазмируюсь, а то и редко туда заходю. Все равно пишут, ты понимаешь. Главное, это написал там поздно вечером, что неудобно звонить. Я не можу сіко об'яснитися, мені сіко треба писати, щоб усе об'яснити, на кожен вопрос відповідати. А вони спазмірується, так, і це ж дзвонять мені, чи пишуть больні, нездорові, понимаєш? І їм переписуватися це, ото чому бійтеся. А вони зараз усі сидять, тук-тук-тук-тук і переписуються. Навіть сиділи все в спортзалі, ну, тренажером займаюся, і там сидять. Зробиться, все запитали, переписывается. Жестко, не, Полина? Так уже хорошо, да? То есть меньше стало тут болеть, да? Ну, душу живаешь. Только если не будешь в телефоне сидеть, будет быстрее и эффективнее. Если будешь в телефон тыкать, мы твоются и непроизвольные движения, дуже трудно лечить. Спина то може перестане, не так буде боліти, і не болітиме. Ну оце нікуди не дінеться твоє, а це хуже, ніж твоя спина була. Так, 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 так. Ну-ка, ну. Сюда, ще зайдем тебе. Держа. Шо так? Так. Так, Полина, це ти вже красная трава. Вже не так, не отак лежить, вже чуть-чуть попустив, може мені показується просто, не знаю. Лет 5, як нового року, почина бурча. Який це раз підряд. Це не просто так. Кожен раз. Це нога заспазмірована. Як я її починаю робити, то пускає. І зразу в животі перистатика міняється, там теж починає двигатися, тому що десь там перетягнути, щоб було. Оце як поробимо далі, як воно пройде, воно не буде бурчати, як ми робимо ногу. Це не тільки в тебе, у багатьох так порисовано.
стоять, так би вбивається з утра до вечора робиш. Ще там кафе робить, хто знає досі кохи ви робите, хто знає. Ну, до 9. А? До 9. До 9. До 9 то ще нічого. Ще нічого, але я знаю. До 12 роблю. Так якщо кожен день чи якось два дня робиш, два дня не робиш. Ну, 5-2 стараємося, ну, розброс вихідні. Це зараз не фатальне, але поворот, це має тут лічилося кафешники, там лічин. Не в нього, звичайно, робиш. Ні. Не, як в нього називається, забув. Візьмемо ставку. Кафе. Той жалувався, що повара надо. Немає повару. Я може багато платив повара. І нема вже. І так бурчить усе. Що це? Чай попилати і все. І от дивися, ця сторона дужче затягнута. Це ось м'яка, а це ось жорстка. Іди сюди. Пробуй тут. Ну, пробуй, не бойся. Угу. І пробуй тут, ось цього, ось цього. Угу. От тут оцей участок ось затягнутий. І це должно все поотпускати, щоб це було. І це ще в неї нічого, в некоторих затягнуто так. Не нажмеш, і отак вони не можуть розслабитися. Це робить сеансу 5-10, поки він почне розслаблятися живот сам. Так напрягається і все. Света, Света ушла. Руки забыть. Уже цей сустав так не хлопав. Я так хлопав, хлопав і хлопав. Зараз ще ні разу ся цікаво роблю. Хоп, тільки ось охопну, тільки сповню. А то так тільки так роблю і кожен раз він хлопав. Знаєш, що тут уже сигнальної жидкості додавалося, і де-то помінялася траєкторія, що він не хлопав так. Руки крепко забить.